Курсанти навчального центру шикуються напроти пам'ятника десанту Костянтина Ольшанського. Вітальні слова від командування та присутніх представників влади. Один з курсантів читає власний вірш. Місяць тому так тривожно ми їхали з дому, щоб дізнатись, як хлопчаки стають чоловіками. Забувши про біль, забувши про втому, нащадки козацького роду, крок за кроком стаємо козаками. Командири приймають присягу. Привітати мої поповнення зі складанням військової присяги. Обороняти українському народу, захищати бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю, присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизни, присягаю ніколи не зрадити українському народові. Матрос Ростислав Крижановський каже, завжди хотів служити в армії, а тим більше у військово-морських силах. В майбутньому хлопець планує залишитись служити на контракті. Зліва направо і третя рота праворуч стоїть. Звали в армію. Хотів дуже служити і служу зараз, і прийняв присягу. Дуже хочеться якось та себе відкрити, стати настоящим мужчиною і бути вірним українському народові завжди. Дуже хотів до військово-морських сил, тому що військово-морські сили є одними з найелітніших, найкращих сил, де муштрують справжніх чоловіків, вони можуть дати тобі такий поштовх в житті, і ти можеш стати, справжнім чоловіком. Тетяна Печиніна приїхала з Кривого Рогу на присягу до онука Володимира. Хлопцю 22 роки. Щоб піти служити, він взяв академвідпустку в університеті. Він казав, бабушка, я піду, все відбуду і все. І все, щоб я нікому нічого не должен. Присягу склали 272 військовослужбовці з 14 областей України. Що стосується іменно строкової служби, ми двічі на рік приймаємо присягу. Це перша присяга в цьому році. Але присягу ми приймаємо постійно, тому що йде постійний поток і багато людей. Ми готуємо не тільки строкову службу, ми готуємо і контрактну службу. Ми готували військовослужбовців з призовом за мобілізацію. Заступник командувача військово-морських сил каже, планують, що на службу за контрактом після строкової залишаться 50% бійців. Військовослужбовців благословляє на службу священик. Частина тих, хто сьогодні склав присягу на вірність українському народові, служитимуть в морській піхоті, інші – в інших підрозділах військово-морських сил Збройних сил України. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.